Вітаю вас. Сьогодні у нас в студії заступник військового комісара, начальник відділення рекрутингу та комплектування майор Кобиляцький Максим Леонідович. І сьогодні він прийшов до нас з двома темами. І перша із них – це служба по контракту. І будемо починати. Можна привітатися? Да, добрий день, шановні телеглядачі. Значить, хотів би до вашого відома донести інформацію з приводу прийому на військову службу за контрактом. Та по другому питанню – це вступ до військових інститутів Збройних сил України випускниками навчальних закладів. От. Сім років вже у нас війна йде, так, в Україні? З 2014 року, З 2014 року військомати пропонують громадянам України, як жінкам, так і чоловікам, службу по контракту. І ця робота не припиняється. Українська армія потребує контрактників, так? Українська армія потребує постійно проводимо відбір і дуже великою кількістю. Ну, на сьогодні, тому що це, скажімо так, як альтернатива цивільній роботі, це військова служба в Збройних силах. Тому що це дійсно є дуже добре, скажімо так, заробіток, як би сказати, грошове забезпечення, пільгове соціальне таке забезпечення. Ну, дуже, кажуть, дуже соціальний гарне. Пакет. Да, соціальний пакет. Там дуже багато різних таких факторів туди в соціальний пакет входить. От. В цьому є зацікавленість. Ну і крім того, за оці 7 років військова служба, ну, стала престижною, можна так сказати? Я думаю, і що мотивована. Так, да, вийшла на зовсім інший рівень, тому що це, скажімо так, навчальні центри, і в навчальних центрах на сьогодні здійснюють підготовку інструктори, які мають досвід проведення в зоні бойових дій. А це дуже, дуже важливо взагалі для Збройних сил. Тому що коли людина, як інструктор, навчає такого кандидата, який хоче стати контрактником, і має досвід ведення бойових дій, він може в повній мірі, скажімо так, підготувати цю людину, от яка поспомогає. Ну і можна сказати на сьогоднішній день, що держава забезпечує українську армію всім необхідним для нормального проходження служби і життя родини, якщо вона є у військового, так? Ну, якби ще не військові дії, то можна було б і спокійно жити, але так не виходить. Ну, тепер давайте, хто має право, із скількох років можна піти на контрактну службу, ну і умови перебування і таке інше. Зацікавимо, давайте, На сьогоднішній день, відповідно до закону України про військовий обов'язок, військову службу та про положення про проходження громадянами України військову службу в Збройних силах України, мають право прийматися на військову службу за контрактом громадяни України, іноземці та особи без громадянства віком від 18 до 60 років, які мають вищу освіту, середньотехнічну, повну середню або базову загальну середню освіту. Придатні до військової служби за медичними показниками, які пройшли військово-лікарську комісію. Мають в наявності оригінали документів, успішно проходять професійно-психологічний відбір. Не мають судимості за тяжкі та особливо тяжкі злочини, це важливо дуже, і володіють достатнім рівнем фізичної підготовки. На сьогодні день такі критерії основні, це основні критерії. А бувають такі випадки, що людина вже старше 60, а хоче продовжувати і стан здоров'я дозволяє? Та бувають такі виключення чи ні? От так, ну, законом встановлений граничний вік – це 60 років, але для того, щоб піти на службу от в такому віці, то можуть тільки громадяни, яким виповняється 57 років, для того, щоб підписав цей громадянин 3 роки контракт по закону і дослужив до граничного віку 60 років.
і звільнився по досягненню граничного віку. На сьогодні так. Зрозуміло, дякую. А тепер давайте перейдемо ж до заохочення громадян України до служби по контракту. Що там держава пропонує? На сьогоднішній день державою встановлені такі грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом. Від 10 200 гривень, це для, скажімо так, самого нижчого щеблю в армії, це солдат, рядова ланка, стрілець без вислуги взагалі. Тобто всі оці чинники, вони впливають на підвищення заробітної плати військовослужбовця. Чим вище вислуга, чим більше вислуга, вище звання, вища посада, от, все це зростає більше і більше. От, плюс до всього є ще в різних родах, видах військ грошове забезпечення буває різним. Тобто у сухопутних військах воно трошки нижче, в десантно-штурмових, в морській піхоті, там в силах спеціальної операції, воно буде, скажімо так, тисячі на три більше. От. Ну, тому що десантники, звісно, виконують нормативи по прыжкам з парашутом, в морській піхоті там свої чинники впливають на це. В силах спеціальних операцій, звісно, там це військовий спецназ, ще вищі, там, скажімо так, заохочувальні такі речі. Плюс до всього, той громадянин, який виявив бажання йти на службу по контракту, йому одноразово держава виплачує за підписання першого трьохрічного контракту солдату від 18 тисяч, сержанту від 20, а особи, які йдуть офіцерського складу на контрактну службу, від 22,5 тисяч гривень. Тобто це в виді заохочення такого, щоб пішов на перший раз на контрактну службу, одноразово така виплата є. Плюс ще до цього є така виплата, як за участь в зоні проведення операції об'єднаних сил. От. На сьогоднішній день вона складає приблизно 11,5 тисяч гривень. Це за другу лінію і за першу лінію 17 плюс 5. Це 22. Там, да, плюс 22 тисячі. Це до основного грошового забезпечення. От, на сьогоднішній день такі встановлені. Це держава? Так, да, це державою гарантований і це оплачується. А ще ж, мабуть, треба додати до цього і місцеві органи самоврядування, місцеві органи влади, міська рада, районна рада, там теж щось. У 2020 році були прийняті, до кінця 2020 року, були прийняті такі рішення, і місто виплачувало 5 тисяч гривень. Тим, хто йде перший раз на контракт, підписує трьохрічний контракт. От, а в Конотопському районі там виплачувалось від 1000 до 10 тисяч. Ну, це вони таке рішення приймали. Ну, але сільські громади там вони виплачували там від тисячі, тисячі, три, п'ять. Тобто по-різному так здійснювали виплати. От, це я знаю. Плюс ще в місті місто гарантувало безкоштовний проїзд по Україні на 1500 гривень в рік. Тобто в будь-якому напрямку. От. От такі були. На цей рік ще, мабуть, на цей рік, там бюджетна програма не приймали. Надіємось, що приймуть. Це була дуже добра заохочувальна така річ. Для того, будемо сподіватися, хоча з бюджетом, з наповненням бюджету не дуже добре. По всій Україні, не тільки в нашому місті чи в районі. Ну, будемо сподіватися, так. Так, що ще? Ще хотів би додати, які контракти, види контрактів є. Для рядового сержантського складу це 3-5 років. Для офіцерського складу від року до 10 років. І ще є такий вид контракту на 6 місяців. Але це для осіб, які були призвані і звільнились по мобілізації. Які призивалися по мобілізації. Та для строковиків, які прослужили на срочній службі 11 місяців, от. Мають право теж підписати контракт полугодовий, на півроку, на 6 місяців.
А немає значення, якої професії, яку професію цивільну, скажімо так, не військову, чи військовому, можливо, колись служив в армії, в українській, чи, можливо, ще і в радянській наприкінці 80-х, да? Має значення, яку спеціальність має? Чи є такі пропозиції саме на таку професію військову? На контракт. В принципі, ми підбираємо, скажімо так, якщо приходить до нас людина електрик, то він буде кваліфікований, то дипломований, то він буде дуже цінним кадром, скажімо так, в Збройних силах. То його будуть використовувати Збройні сили як електриком. Електрозварник – це дуже востребовані такі спеціальності. Водії дуже востребовані. Слюсар, мабуть, ремонтник. Слюсарі, механіки. Да, тобто все, що пов'язано тут з автомобільним транспортом, це дуже такі востребовані спеціальності в Збройних силах. От. Ну, понятне діло, розвідчиком ти не був в цивільному житті. От. На це навчається. Навчання на це ми направляємо на навчальні центри. У нас навчальні центри є як для сухопутних військ, так і для десантно-штурмових військ в різних городах, і на Яворовський полігон, Дісна полігон. От, тобто там на всі практично спеціальності проходять навчання. По закінченню навчання отримують військово-облікову спеціальність. Так. Пане Максиме, давайте, щоб залишити цю тему, можливо, давайте так окремо про жінок. Чи жінок зараз ви запрошуєте на контрактну військову службу? Чи обмежено якось, чи як? На сьогоднішній день, якщо ще 2 роки тому були обмеження по набору жінок. Чому? Тому що був поділ на жіночі і чоловічі спеціальності військові. На сьогоднішній день, відповідно до, скажімо так, закону про гендерну рівність, жінки отримали таке право бути відібраними на службу по контракту навіть в танкові екіпажі. От. Тобто я знаю, що перша танкова бригада, яка знаходиться в Гончаровській, вони конкретно набирають чисто женський танковий екіпаж. Лучше жінки у другому. Да, тобто оці границі, вони стерті. Да, стерті. Тобто жінки проводили відбір от нещодавно і саперами, і навіть розвідниками, оператори різних там рівнів, ракетних, артилерійських напрямків. Тобто, ви як професійний військовий, от як сприймаєте оце таке рішення керівництва держави нашої, що жінки в армії? Чому? Я вважаю, це нормальна практика. Нормальна? Звісно. У мене було в один квартал так вийшло, що з 100%, якщо вбрати 100%, то що ми відібрали кандидатів, це було 60% жінок і 40% чоловіків. Ну от можете самі уявити, як то. Тобто це медики, бухгалтера, кухарі, відповідальні виконавці, тобто діловоди. Ну в 58-й нашій бригаді. В основному це ясно, діло, що це жіночі. Достатньо. Да. Добре. Ну тепер друга тема, друге питання, про яке ми сьогодні з вами будемо говорити, це прийом до військових інститутів Збройних сил України. Так. По-перше, чи багато їх в Україні? І які напрямки, які, можливо сказати, військові професії, от можуть запропонувати ці інститути абітурієнтам? Дивіться, основних таких інститутів на сьогодні в Україні, в які ми оформляємо від кандидатів, розглядаємо, це 8. Угу. От, можу перелічити, це Академія сухопутних військ, Львівська академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Імені Петра Сагайдачного знаходиться у Львові. Це, до речі, моя рідний інститут, який я закінчив у 2000 році. От. Житомирський інститут імені Сергія Павловича Корольова. Там все, що пов'язано з радіотехнікою, зв'язком такого плану. І Київський інститут телекомунікації і інформатизації, теж зв'язок, кібербезпека.
Київський інститут імені Тараса Шевченка, більш гуманітарний напрямок, тобто журналістика, військовий перевод, виховна робота. Харківський університет повітряних сил в місті Харкові. Все, що зв'язано з повітрям, от, обслуговування літальних суден, тобто пілотування і, звісно, забезпечення зв'язком ці літальні апарати. От, де нас ще там є? В Харкові є хвилинку. В Харкові є ще військовий інститут танкових військ. От. Проводимо туди набор, це він при університеті Харківський політехнічний інститут знаходиться. Тобто він готує танкістів. Чітко, тобто, тільки для танкових військ. Значить, є ще військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Військові юристи. Да. От ще прокурори, слідчі. Зараз ми от проводимо кандидатів відбір. От зараз у нас дівчата там оформляються на військових юристів. От. Ну, це можна сказати такі. Ну, тепер хто, які вимоги до абітурієнтів і хто може стати слухачем у цих військових значить, дивіться, навчальних закладів? Основні вимоги мати 17 років, от, або щоб 17 років виповнилось в рік вступу. Тобто можна і в 16 років поступати, навіть якщо там в грудні виповниться 17 років. Ну, середню ж освіту треба мати. Да, повну середню освіту. 11 класів, 11 класів обов'язково. Тому що сьогодні ми проводили от заходи в Зоряному, проводили з дітками, з абітурієнтами, випускниками 11 класів. От, показували, розказували, з ними спілкувались. То такого напрямку. Зараз запитання задавали, цікавились цими професіями військовими? Ну, на заході навіть присутні були ті, кого ми оформляємо зараз на військовий інститут. От. Ну, я вважаю, що це, ну, дітлахам ще понятно, вони там трошки так відносяться до цього. Ще саме це для батьків. Тому що я питав, от, оприділи, хто оприділився вже, вибрав інститут, вибрав свій напрямок. 5 чоловік підняли руку, а не вибрали. Практично всі. Тобто ще у них є час, у цих 2-3 місяці, набратися в інститут, і вони ще практично так впитують інформацію, думають, куди, чого, до чого. От. Більше ця інформація, звісно, дійсно була би важлива для батьків. От. Тобто, скажімо так, тому що батьки в основному направляють, определяють дитину, куди вона далі путь обере. От. Так, підказуйте. Чому для батьків важливіше це? Тому що військові інститути гарантують повне державне забезпечення під час навчання. От що цікаво. Тобто держава гарантує одіть, обуть, кормить, культурно-масово, форма, одяг, все, тобто все. Поход по театрам, навчить, випустить і дать роботу, скажімо так, дать місце служби, яке вже буде гарантовано. Направлення на роботу. Да. Тобто, от в цьому інтересно. Це як було раніше. Ну, тепер, пане Максиме, давайте ми на саме завершення інформацію ми дали з вами. Але тепер же ж треба сказати, куди звертатися, де вас знайти, де військкомат, можливо, телефон свій. Значить, ми з понеділка по п'ятницю ведемо прийом, спілкуємось з кандидатами. Вільний доступ у нас до територіального центру комплектувальної соціальної підтримки. От, знаходимося ми в військкоматі, другий поверх, кабінет 4А. Номер телефону мій 096-944-1773. От, можна зателефонувати по будь-яким питанням от з цього приводу, з якого ми ведемо бесіду. В робочий час я відповім на будь-які запитання. Дякую. І на завершення хочу нагадати вам, шановні телеглядачі, шановні мешканці Конотопщини, що сьогодні ми спілкувалися з заступником військового комісара, начальником відділення рекрутингу та комплектування, майором паном Максимом Кобиляцьким. І ми прощаємося з вами. Бережіть себе
бережіть тих, кого любите, не забувайте про карантинні вимоги. Так, обов'язково. І все буде добре. Дякую. Дякую за увагу. До побачення.